За фінансової підтримки Товариства Червоного Хреста у Тересвянській громаді вдалося облаштувати прихисток для ВПО. Нова домівка для вимушено переселених українців розташована на базі пожежної частини. В моєму селищі Тересва облаштовано прихисток для внутрішньопереміщених осіб на другому поверсі нашої пожежної частини, яка належить територіальній громаді. Роботи почалися у січні 2023 року завдяки Червоному Хресту, який повністю профінансував вказані роботи, а вартість виконаних робіт була більше мільйона. Було на протязі десь півроку. Волонтери спільно з представниками селищної ради за короткі терміни капітально відремонтували приміщення, облаштували кухню з усім необхідним технічним устаткуванням, санвузол, пральню та кімнати для проживання. Здійснено повний ремонт другого поверха будівлі. Завезено ними повністю меблі, спальну білизну, побутову всю техніку, зроблено душові кабіни, облаштована кухня, облаштовані жилі кімнати. Це була перша співпраця і надіємося, що це буде не остання співпраця. Ми дуже вдячні Червоному Хрестові, він і надалі нам допомагає, надалі довозить і ще доукомплектовує, що не доукомплектовано. Щиро вдячний нашій філії Червоного Хреста, яка знаходиться в Ужгороді і в Києві. Загалом прихисток розрахований на 20 осіб, та зараз тут проживають 7. Проживають 7 чоловік. Думаю, що переселенці дуже задоволені, дуже затишно там жити. Всі послуги сплачує селищна рада, за їх комунальні послуги маю на увазі, сплачує селищна рада. Вони сплачують тільки свої такі побутові невеликі потреби. Кожен, хто потребує домівки, може звернутися у селищну раду та компактно тут розміститися. Для реєстрації громадянам потрібно мати документ, що засвідчує особу, та довідку для підтвердження статусу ВПО.